студии. Это с Изюма, Слобожанщина. Мне бы хотелось сказать, что Крым тоже оккупированная территория. Понимаете? И почему-то там, в Крыму, оккупант так заботится о украинцах. Там пенсия минимальная в 4 раза выше, чем моя минимальная. А тарифы в 4 раза ниже, чем мои тарифы. Понимаю, а медицина там какая? Я вообще удивляюсь. Скажите мне, пожалуйста, почему оккупант так заботится там об украинцах, чем наши здесь тоже, можно сказать, оккупанты, а нас? Я думаю, що це здебільшого міфи. Звідки там взялася гарна медицина? От звідки там взялася? Можна я відповім своєму земляку зі Слобожанщини, з міста Ізюм? Тому що я недалеко, мої батьки живуть у місті Лозова. Так от, зрозуміло, що держава-окупант буде піклуватися, але не про українське населення, а про військових пенсіонерів, які там перебувають, і туди тисячами виїжджали російські громадяни. Це ж було історично сталося, це було за всю Україну. А ще буде піклуватися про те, що Крим фактично перетворений в стратегічну військову базу Російської Федерації. Там за цей час виросла ще кількість цих містечок військових дуже багато. Зрозуміло, що вони будуть турбуватися про своїх військових, тому що російська держава – це країна мілітарі. У неї весь державний лад зараз і устрій був побудований якраз на воспіванні воєнної тематики. Да, я вже на російську мову місцями переходжу. Тому я це розумію. І ще один момент. З Криму намагалися зробити таку вітрину ідеальну, або, скажімо так, привабливої російської території. Але я вам нагадаю, що той же Краснодарський край весь час, скажімо так, ну, з великим подивом питав, чому в Криму за один корішок посадженої лози платять додатково 1,5-2 тисячі рублів, ну, як компенсацію, а на їх території такого немає. Чому, наприклад, в Криму будуються дороги, а десь і по пояс не пройдеш, да? Той же самий мост через Лену, через річку Лену, який ніхто ніяк не добудує, фактично розірвана частина російської території, немає сполучення. Тобто ми розуміємо, що є підкачка цих територій. Будівництво, яке виснажувало російський бюджет і забиралося з частини російських територій, з цих автономних округів, кошти моста. Ну, це ж теж питання, скажімо, такої ваги. Путін же ж хоче залишитися в пам'яті народній як збиратель земель русських, второй Петр. Ну, або перший Володимир, не знаю вже, як захоче там його іменувати. До речі, сьогодні весь уряд Російської Федерації пішов у відставку, і я думаю, що Російську Федерацію чекають дочасні вибори в Держдуму, які, знову ж таки, будуть проходити на українській території, в Криму, від неї будуть балотуватися, мабуть, якісь держдумці, і це буде порушенням українських законів. Але головне ж то питання в тому, що проєкт «Приємник» не вийшов, не знайшли, будуть змінювати Конституцію, продовжувати повноваження фактично, ну і президенту, там перерозподіл. В общем, буде дуже цікаво. А мені здається, може бути просто банальний той кульбіт, який у них був уже раніше. Путін піде в прем'єри зі збільшеними повноваженнями, Медведєв президенти на 5 років, а потім, якщо у Путіна там здоров'я вистачить, за 20 останніх років, він ще буде, напевно, чи не третину росіян, за 20 років, чи не третину росіян реально сприймають Путіна як єдину... Так вони народилися при Путіні, дитсадок пішли при Путіні, школу закінчили при Путіні, одружилися, своїх дітей не роздарили при Путіна, вони вже не знають. І вони з жахом дивляться на наш серіал «Слуга народу» і дивляться, що кожен президент все гірший за попереднього. Ми йдемо далі.